Майже 90% працевлаштованих випускників. Таким досягненням горді у Вінницькому міжрегіональному вищому професійному училищі. Сьогодні закладу 70. Спочатку тут навчали робітничим професіям. Основний акцент робили на зв'язківцях, а з розвитком інформаційних технологій готують ще й комп'ютерників. Всього ж у переліку 19 затребуваних професій. Сьогодні молодь у нас надзвичайно така продвинута, і вона вимагає, якщо освіти, то якісної, конкретної і результативної. От педагогічний колектив сьогодні старається працювати в такому напрямку. На посаді директора училища Олександр Дмитрук вже 30 років. Каже, кожного навчального випускає майже 400 робітників. До половини з них вступають до вишів без здачі ЗНО і одразу ж на другий або третій курс. В цьому році на деякі професії у нас було 2 учня на місце. Я не міг всім задовольнити їхні бажання. Пропонував інші навчальні заклади. Вони говорять, ми підемо на контрактну форму навчання тільки, щоб залишитися у вас. Серед тисячі учнів знайшлось місце і для особливих. Вже 7 років, як в училищі, навчають дітей з вадами слуху. Підготовка цих груп забезпечена сурдоперекладачем і читають, викладають обов'язково високофахові викладачі, які, використовуючи дидактичні матеріали, впровадження обов'язково інформаційних технологій, дають якісну підготовку. Олександр вже має диплом 2 інших ПТУ, а тут опановує професію комп'ютерника. Зізнається, вже має своїх клієнтів. Знайомі частенько просять встановити програму, набрати текст чи відремонтувати системник. Тож хлопець має додаток до стипендії. У цьому училищі дають саме ті знання, які необхідні в цій галузі. Що будуть саме навики роботи, а не іменно теорія. За порадою колишніх випускників училища вступила до нього Анастасія Залізняк. Нині отримує диплом молодшого спеціаліста. Певна, з роботою проблем не буде. Інформаційні технології досить дуже багато зараз використовуються, майже на кожному підприємстві, в кожному закладі. Тому, я думаю, зараз досить багато робітничих буде місць. Не сумують в училищі за школою новачки, мовляв, перші враження позитивні. Тож налаштовані гризти граніт науки і рухатись далі. Нормально закінчити і поступити в університет. Мені друзі посоветували. Чому не школа? Тут більше знань і тут легше вчитися. Серед колишніх випускників училища – генерали, доктори та кандидати наук, очільники державних і приватних структур. Серед них і Володимир Герасимлюк. З самого дитинства до 8 класу мені хотілося бути оперним співаком, а став зв'язківцем на все життя. Благодаря цьому училищу не шкодую абсолютно. Нема кращої роботи і отраслі, чим надавати людям можливість спілкування. На відстані. За 70-літь більше 60 000 випускників, серед них із десяток вінницьких телевізійників. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта».